У Харкові без світла залишаються 260 тисяч абонентів. Ремонтні роботи тривають, повідомили в Міненерго. По місту і області ворог ударив 21 ракетою типу С-300 та «Іскандер». Руйнування та пожежі були на 5 підстанціях. Прильоти по енергооб'єктах зафіксовані і в інших областях. Утім, як зазначають у профільному міністерстві, наша енергосистема вистояла, а взимку ми навіть експортували електроенергію за кордон. Детальніше про енергетичний фронт та перспективи для України розповість Єлизавета Яковлева. Ранок 22 березня росіяни завдають масованого обстрілу по Україні. Під ударом, зокрема, енергетичні об'єкти в різних областях. Лише по Дніпрогесу в Запоріжжі влучили 8 ракет. Ризику прориву дамби немає, але через прильоти зруйновано машинний зал, обвалено дах, а зі станції в Дніпро стався витік нафтопродуктів. Пошкоджені енергетичні об'єкти на Харківщині, а також в Одеській, Кіровоградській, Дніпропетровській та Хмельницькій областях. Але Україна вже має досвід зими 22-23 років. Тоді енергооб'єкти стали одним із основних мішеней для російських терористів. Після блекаутів і вимушених відключень підготуватися до нового опалювального сезону, здавалося, буде майже неможливо. Експерти та посадовці наперебій прогнозували, ця зима буде ще складнішою. Але українські енергетики зробили неможливе. Це перш за все завдяки масштабній ремонтній кампанії, яку ми здійснили. Це праця кожного енергетика. І ця кампанія на сьогодні вона продовжується. По-друге, безумовно, це підвищення якості протиповітряної оборони. Тобто вона стала набагато ефективніше. І це в комплексі воно дає такі результати. Стійкість української енергетики та здатність за лічені дні чи навіть години відновлювати постачання тепла та світла протягом другого року війни здивувала навіть міжнародних партнерів. Тут можна погодитись з тезою аналітики, яку нещодавно опублікувала британська розвідувальна спільнота, яка написала в своїй аналітиці, що українська енергетика явила чудеса витривалості і міцності під час цієї зими. У профільному міністерстві наголошують, українські енергетики в найхолодніші місяці зуміли, як то кажуть, одним пострілом двох зайців убити. І всіх користувачів світлом забезпечити, і вироблення електроенергії примножити. Попри те, що споживання електрики цієї зими зросло порівняно з минулою, у промисловості майже на чверть, у населення на 12%, наростити потужності вдалося аж на 3 гігавати. Стільки в середньому здатні виробляти 2-3 атомні енергоблоки. В умовах війни будь-які успіхи даються дорогою ціною, наголошує міністр Герман Галущенко. Зараз енергетикам також доводиться навіть під обстрілами лагодити лінії електропередач і обладнання ТЕЦ, щоб оперативно відновлювати електро, тепло та газопостачання. Тяжкі праці людей, і це щоденна праця. Да? Це і тих, хто відновлює, ремонтує під обстрілами. На жаль, ми теж маємо втрати на нашому енергетичному фронті. Тому ну, це наша, якби, наша битва, це наше поле війни, і ми її маємо теж перемагати. Утім, попри ворожі удари, є і перемоги. Урядовець заявляє, Україна змогла досягти майже повної енергетичної незалежності. Купувати газ за кордоном тепер практично не треба. У планах видобувати стільки блакитного палива, щоб і самим вистачало, і на експорт було. Економісти вважають, в майбутньому для України цілком реально стати навіть потужним енергетичним хабом для всієї Європи. Україна має потенціал виходу на газовий профіцит, тобто надлишок природного газу, який ми можемо експортувати, але для цього необхідно збільшувати власний газовидобуток. Ну, якщо зробити все правильно, то Україна може експортувати декілька мільярдів кубічних метрів газу на рік в ту ж Європу. Стійкість енергосистеми – це те, що важливо зараз. Це те, що знадобиться нам для післявоєнного відновлення та розвитку України, наголошують урядовці та експерти. Адже тоді нові підприємства потребуватимуть додаткових потужностей, а торгівля енергоресурсами наповнюватиме державну скарбницю. Єлизавета Яковлева, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».